Реєстрація, огляд у терапевта та здача крові із пальця. Зазвичай із цього розпочинається ранок людини, яка вирішила стати донором крові. Тут виділяю групу, резус. І кел. Зараз новий антиген оприділяємо, кел. Зараз я побачу. 147 гемоглобін, група перша плюс, кел мінус. Це вас дуже добре. Далі не менш важливий етап – вимірювання артеріального тиску та коротке опитування донора щодо самопочуття. І лише тоді можна йти у кімнату відпочинку, пити солодкий чай та смакувати печивом. А після цього відбувається сама донація. Сьогодні вже не вперше долучився до здачі крові Олег Ілючок. Він у колективі цього разу був наставником. Маючи малий досвід за плечима, тож морально готував колег. Дехто побоювався, ну все-таки, знаєте, це якби таке, ну трошки воно якась болісний захід, але ну не настільки, скажімо, якби щоб воно там того боятися, ну це ж дорослі люди. Цього разу ми так вирішили, порадились і вирішили долучитися до здачі крові для військовослужбовців. Започаткували челендж працівники комунального підприємства Рівного. Поставили за мету залучити якомога більшу кількість людей до здачі компонентів крові. Розпочали акцію сьогодні. У цей день долучилося 8 працівників. Керівник КТП 1728 Сергій Марчук каже, впродовж тижня іще частина колективу комунального підприємства завітає у центр служби крові. Почули, що потрібна кров, і це, власне, найменше, що ми можемо зробити, тому відгукнулися. Хочемо таким чином запровадити цей челендж і передати естафету іншим комунальним підприємствам при нагоді, що приходили так само здали. Власне, багато людей відгукнулися на цю ідею і багато хто захотів. На жаль, в зв'язку з тим, що наша робота є безперебійною, не всі змогли прийти, тому що там водії були, які мали бажання, але, на жаль, сьогодні не можуть. Але я думаю, що протягом часу, тижня, ми багато хто прийде. Так, власним прикладом працівники хотіли продемонструвати хорошу справу та залучити колективи із інших підприємств міста. Долучилися нині до здачі крові і дубенчани. Перше прийшли на донацію у лютому минулого року. Відтоді зрозуміли, це найменше, що вони можуть зробити задля нашої перемоги. Ми хочемо підтримати наших військових, ми хочемо зробити те, що можемо зробити, поділитися частинкою себе для нашої перемоги. Нас приїхало, у нас невелика організація, нас приїхало 6 чоловік. Подібні колективні групові здачі крові відбуваються періодично. Як зазначили, у центрі служби крові є потреба проводити такі челенджі чи не щодня. Адже наразі заклад забезпечує компонентами крові не лише лікувальні установи нашої області, а ще й прифронтові регіони. Щодня надходить чимало запитів із потребами, адже через повномасштабне вторгнення кількість поранених українців значно зросла. Потреба, особливо в еритроцитах, дуже велика. Бо є поранення як серед військових, так і серед цивільного населення. На сьогоднішній день ми працюємо не тільки для лікувальних закладів області, а також і для тих областей прифронтових, які не можуть самі себе забезпечувати. Тому періодично, коли наші запаси компонентів крові зменшуються, ми, звичайно, звертаємося з закликами. Поповнювати запаси крові потрібно регулярно, адже від цього залежить життя українців, які виборюють нашу свободу, втрачаючи власне здоров'я. Кров – це єдині ліки, яким ще не знайшли рівноцінного замінника. Тож ваша підтримка зараз, як ніколи, потрібна. Долучайтеся до донорства та рятуйте життя. Дар'я Солодовник та Богдан Корб'як, телеканал ITV.